теракт на Каховський ГЕС, так от в Дніпро, в районі Запоріжжя, неподалік Дніпро ГЕСу, настільки обміліло, що можна річку перейти пішки після підриву Каховської ГЕС, води у Запоріжжі або по коліна, або взагалі немає, замість води просто пісок залишається. От на фото ліворуч викладене воно головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, ми бачимо якраз наслідки. Праворуч світлина Дніпро ГЕСу до війни, як це має бути, як це було, повноводи, красивий, з порогами. Ні, Каховської ГЕС ти маєш на увазі?